Вітаю на Суспільному «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Відновлення стратегічного діалогу між Євросоюзом і Росією неможливе саме через окупацію Криму. Про це заявив спікер Єврокомісії з міжнародних питань Петер Стано. Політик повідомив, що Росія відмовляється відновлювати консультації з ЄС у сфері прав людини і додав, що в Росії, далі цитата, «дуже негативна тенденція». Про це ми поговоримо більш докладно з нашим гостем. З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго вечора всім. От я хочу зацитувати саме слова Петера Стано. Він сказав про те, цитую, ЄС неодноразово пропонував російській стороні відновити консультації з прав людини. Але, на жаль, Росія не приймала це. Водночас відновлення стратегічного діалогу високого рівня між Євросоюзом і Росією неможливе, адже він був припинений у зв'язку з нелегальною окупацією Криму в 2014 році. Ці слова, от як ви розцінюєте ці слова? Тому що з одного боку діалог неможливий, тому що Росія його не хоче. А з іншого боку його неможливо відновити, поки не відбудеться деокупація Криму. Чи не є це, на ваш погляд, такою певною правовою колізією, в яку потрапила міжнародна дипломатія? Я б сказав так, що це не зовсім правова колізія, це до певної міри замкнуте коло, яке замкнула Росія, власне, отримавши санкції, які вона не визнає начебто, але вона є об'єктом цих санкцій з боку Європейського Союзу, і відмовляючись іти шляхом, наприклад, якогось обговорення щодо можливих, там, скажімо, або зменшення санкцій, або навпаки посилення цих санкцій в разі невиконання якихось вимог. І конкретна вимога – це деокупація Криму, фактично, яка має відбутися. Це є головна ключова умова, і ми дякуємо міжнародним організаціям, партнерам, які наполягають саме на виконанні цієї ключової умови. І, відповідно, тут немає якихось правових колізій щодо того, що фактично Росія була вилучена з переговорних процесів на високому рівні через свою позицію. Фактично, ну, ми говорили про те, що із G8 фактично Росія була викинута через свою позицію. Вона втратила вже досить великої репутаційно і економічно через ці санкції, які були застосовані. І разом з тим Росія веде себе так само, як Північна Корея, наполягаючи на тому, що от вона буде рухатися саме оцим своїм шляхом, який вона вважає для себе правильним, порушуючи всі і міжнародні стандарти захисту прав людини і, відповідно, на національному рівні, допускаючи якісь порушення, які на сьогоднішній день ось ми бачимо навіть по відношенню до кримських татар, те, що відбулося 31 серпня з черговим обшуками і затриманням осіб, фактично безпідставно і, власне, без жодного належного доступу тих же самих міжнародних спостережних місій, які б забезпечували об'єктивне представлення з ситуаціями щодо прав людини на окупованій території Кримського півострова. Це одна з проблем, на якій наполягають всі міжнародні інститути і великі держави, такі як Сполучені Штати Америки, Канада, Великобританія, Німеччина, з тим, щоб був доступ до цих окупованих територій для незалежних спостерігачів і незалежних спостережних місій. На жаль, цього немає, ще не перейшли в цей етап, коли можливо буде здійснювати і фактичне документування всіх цих порушень і належні рекомендації, які мають бути виконані щодо конкретних цих порушень, тому що
ми маємо справді справу з агресором-окупантом, який продовжує залишатися на своїх цих позиціях. Ну, ми знаємо, що Гітлер і в 38-му, і в 39-му році почувався комфортно, але настав 45-й рік і завжди, я нагадую, диктатори повинні думати і про долю Саддама Хусейна, і Муамара Каддафі, і пану Путіну, так би мовити, вибір дуже маленький, він іде цим же самим коридором, який чекає на нього. Цікава паралель з Гітлером, тому що навіть за три дні до своєї смерті він ще вірив у велику перемогу Німеччини. Тобто рівень спротиву, небажання приймати реальність, він може бути, ну, дуже високий. От в тому, що ви говорите, прослідковується така хижацька, я би так сказала, логіка, коли Росія відмовляється виконувати умови для початку діалогу, натомість продовжує посилювати репресії. І який вихід? Тому що, от, наприклад, згадана вами ситуація з обшуками, які відбулися 31 серпня, там же була цікава ситуація. Російські силовики фактично звинувачували людей в тому, що вони в 15-му році, поспілкувавшись з кимось, з кимось, хто, як він себе позначав в ВКонтакті, людина писала у Міджон Дада Джона, він написав про те, що він в приваті людям, що він має відношення до ІДІЛ, вони на нього, мовляв, не донесли. І от тому зараз їх допитують. От це така викривлена логіка. І отут виникає питання, що робити світові? Іти на поступки? Чи дотискати Росію, розуміючи, що вона в свою чергу буде продовжувати репресії, ба більше посилювати їх і абсурдувати, доводити до абсурдізації от всі ці звинувачення проти нелояльних до себе людей? Я думаю, що так чи інакше спротив окупантам буде відбуватися, і це не питання якогось інспірування ззовні цього спротиву, тому що те, що відбувається в Криму, воно фактично пов'язане з прямим порушенням прав людини. Хоч і створюється певний інформаційний простір, в якому, ну, повна паралель з Північною Кореєю, викривлена реальність, яка представляється як єдино правильна і виправдана цими обставинами. Разом з тим, сьогоднішнє суспільство, воно набагато більше має можливостей отримувати і передавати інформацію з незалежних джерел, і відповідно дуже важливо для того, щоб була сформована об'єктивна, правдива інформація щодо і реального стану речей в окупованому Криму, і відповідно щодо того, яким чином українська держава намагається забезпечити і розслідування, і притягнення до відповідальності у випадку порушення цих прав. Я би звернув увагу на те, що у вчорашньому інциденті дуже швидко і ефективно відреагувала прокуратура Автономної Республіки Крим, яка фактично в той же день внесла в єдиний реєстр досудових розслідувань клопотання про фактично відкриття кримінального провадження за низкою статей, які стосувалися фактично порушення оцих, це вторгнення, порушення права на недоторканність майна та житла. Та фактично це було незаконне вторгнення, незаконні дії, пов'язані з вилученням майна, і відповідно це все було задокументовано і вже сформовано як доказова база для того, щоб здійснювати розслідування в цих конкретних провадженнях. І тут важливо знов таки зараз з'ясовувати, хто нестиме і яким чином буде ця відповідальність санкціонована через рішення суду. Відповідно,
це все лягає в накопичення оцих доказів того, яким чином Росія намагається створити атмосферу нетолерантності до тих, хто не мириться з цією ситуацією. І фактично вона, як ви вже зазначили, вигадує такі і обставини, і, мабуть, якісь сценарії, за якими вона в певний момент звертається до тих чи інших осіб, здійснюючи обшуки, притягуючи їх до якихось там, або арештовуючи, або порушуючи проти них кримінальні провадження. І, відповідно, це тактика і політика, яка розрахована на те, щоб, ну, по-перше, тримати постійний такий певний градус напруження на Кримському півострові. Це перше. Друге, це, так би мовити, один із таких засобів залякування і намагання придушити будь-які форми навіть мирного протистояння або неприйняття з тим, щоб формувати лояльну до себе якусь спільноту місцеву. Хоч ми бачимо, що жодних якихось силових протистоянь за весь цей час з боку тих, хто не мирився з цим станом речей на Кримському півострові, фактично доведено і представлено не було. І тут певна політика держави, чітка держава, держави-окупанта, яка намагається своєю цією і політикою залякування з одного боку, з іншого боку є певні там, скажімо, елементи, будемо говорити так, пряничного, якщо ми говорили, це вже елементи кнута були, то елементи пряника, намагання підкупати, намагання якимись преференціями створювати інші умови, там, скажімо, більш виграшні для тих, хто буде погоджуватися співпрацювати з цим режимом, це теж є, і це теж є проблема. І тут фактично ми повинні постійно тримати у фокусі питання, кримське питання. І знов-таки повторюю, дуже важливо, що міжнародні інститути, такі як Європейський Союз, звертають постійно увагу на це, не випускаючи з фокусу і тримаючи на порядку денному і питання продовження санкцій, і питання відповідальності Росії, і питання того, що у нас порушений міжнародний порядок, який до сьогоднішнього дня не відновлений, і міжнародна спільнота з цим не мириться. Пане Олександре, от питання усвідомлення з боку міжнародної спільноти. Ну, от дивіться, от в нашому ефірі буквально днями Рифат Чубаров, коли пояснював оцю норму російського законодавства, яку застосовують до тих, кого звинувачували в екстремізмі і тероризмі, тобто мало того, що людям дають строки по 20 років, згідно російського законодавства, цю норму вони ввели, до речі, після окупації Криму. Люди, коли звільняються, вони потім прив'язані до певних місць, вони не мають свободи пересування, вони мають на собі таке тавро, вони мають постійно звітувати, де вони знаходяться, відмічатися в дільницях, вони не можуть покинути територію міста, де вони зареєстровані. Тобто Рифат Чубаров сказав, що це зірка Давида. Фактично, це створення гетто для цих людей. Інша паралель, от те, що ви розказуєте, наприклад, метод кнута і пряника. Ну, його описував Віктор Франкл, дослідник нацизму. Він описував його як один з механізмів такого, знаєте, викривлення свідомості і приведення суспільства до тоталітарної ідеології. Цей самий випадок, який був вчора, 31-го, серпня стався. В чому справа? Людям хтось написав в ВКонтакті «Привіт, я зеділ». Да мало ли хто там що пише? Ну, розумієте, людина не донесла. От мені це нагадує, наприклад, відому справу Шептунів 37-го року в Німеччині, коли люди, насправді, якщо людина бачить, що хтось між собою щось шепоче, вона має донести в комендатуру, інакше вона буде притягнена як співучасник. Все це провокації, всі ці провокації такого, знаєте, нацистського, гітлерівського штибу. От світ усвідомлює, що зараз в Європі
от укріплюється такий режим, що цей режим окупував території, і він застосовує ці практики щодо українських громадян прямо зараз. І ніхто не знає, чим це закінчиться. Ну, на жаль, тут треба визнати, що такий режим, він буде рухатися тільки шляхом більш жорстких санкцій. І те, що ми спостерігаємо зараз, я думаю, що кількість таких затримань і переслідувань може збільшуватися. І вона викликана штучно, вона не пов'язана з якимись, наприклад, збільшенням опору чи формуванням якихось груп чи ще якимись іншими факторами. Це, власне, елементи цієї і політики, якщо можна так назвати те, що відбувається, і способу життя цієї держави, якою є територія, яка називається Російська Федерація, і їм потрібен ворог, який буде таким жупелом, таким тим, ким лякають. І в разі, якщо не буде ким лякати, то треба створити того, ким лякати. І це є ще один із чинників і факторів, чому саме кримські татари стали об'єктом таких переслідувань. Це ті, хто справді не мириться і не приймає більшій частині своїй оцей факт російської окупації, анексії Криму. І, власне, вони були вибрані як мішень для того, щоб фактично їх перетворити на таку лякалку, що ось дивіться, це можливий екстремізм, який може створювати там проблеми для всієї Російської Федерації, таке інше. І відповідно зміни в законодавстві були викликані цим, і застосування цих жорстких санкцій – це, на жаль, не вигаданий сценарій, а реальність особливо тяжка для тих, хто попав під прес цієї російської машини, для якої вони фактично, не становлячи жодної загрози справді реальної для цього російського режиму, вони стали, на жаль, тими об'єктами, які були обрані цією машиною для того, щоб сформувати отакий образ, будемо говорити, терористичної організації «Хізбут-Тахрір», начебто, і потім вишукувати всі можливі сліди, і от, зокрема, той, що ви кажете, що навіть якісь там, скажімо, це як нагадує мені практику підкидання наркотиків з боку правоохоронців до затриманих для того, щоб схопити за руку і потім сказати, ось дивись, у тебе є наркотики, ми тебе за це притягнемо до відповідальності. Так само може бути, скажімо, таке повідомлення умисно надіслане з тим, щоб потім сказати, ось дивіться, ось повідомлення, це прийшло, і тут відповідно навіть, можливо, там якась була мовчазна відповідь на це повідомлення. Хоч тут, скажімо, взагалі ситуація навіть не потребує жодного коментування, тому що те, що відбувається в інтернет-просторі, це взагалі, скажімо так, інша реальність, причетність до якої досить складно доводити, навіть використовуючи всі законні способи і методи, навіть, скажімо, щодо того, хто з якого там девайса, комп'ютера чи телефона, чи якогось іншого засобу спілкування виходив, спілкувався, контактував, переписувався, і можу вам сказати, що знаючи комп'ютерні технології, дуже багато можна зманіпулювати і створити, скажімо так, паралельну реальність, засунувши її в цю віртуальну реальність і видавати її потім як за справді якусь дійсність. Це теж є окрема проблема, яка дозволяє багато в чому навіть притягати до відповідальності тих, хто є справді винуватим у порушенні, там, скажімо так, законодавства навіть на
міжнародному рівні. Але коли ми говоримо про цей конкретний випадок, то це є очевидне маніпулювання і провокація, яка, власне, має на меті знов-таки підігрівати інтерес з боку російської влади до цієї теми, що ось, бачите, є ті, за ким треба полювати, і ось наші силовики, вони є там такі вмілі, вправні, щось, вони спіймали вже чергових, там, скажімо так, підозрюваних у тероризмі. На жаль, це є, відбувається, і це є одна з таких ідеологічних основ цієї російської машини, яка, повторюю, це ось цей кострубатий режим, який мав уже змінитися ще на початку 20-го століття, він просто застоявся і 100 років ще вже перезрів, скажімо так. І, як сказав Карл Більд, що історично це вже, так би мовити, минуле. Вони живуть в минулому, живуть минулим і тягне їх минуле назад. Тому тут якби протистояння сьогоднішнього і завтрашнього з позавчорашнім днем. Але оце протистояння дається з тяжкими наслідками, на жаль. Пане Олександре, я хотіла обговорити тут ще один момент. От всіх цю четвірку, яку було затримано вчора, їх відпустили, але їх звинувачують за недонесення. Ну, тобто, і на ваш погляд, чи не створює це таку певну пастку для українських громадян, що залишилися в окупованому Криму, якщо до них хтось прийде і щось скаже, і людина не розуміє, хто це, провокатор, чи божевільний, чи просто дійсно там людина, яка має відмінні від такого окупаційного загала погляди. І вона буде думати, якщо я зараз не донесу, наприклад, то я буду засуджена. Розумієте, це створює цю ситуацію жертв війни, таких класичних, коли в німецьких кінконцтаборах змушували формувати списки і на розстрільні змушували розстрілювати людей, які самі були бранцями. І в світі є така категорія жертви війни. Чи не бачите ви оцю ситуацію, яку зараз створює цією справою окупаційна влада щодо українських громадян? Якщо так, то яка має бути реакція на це? Ну, я не думаю, що це відразу створить такий інститут стукачів, те, що було в Радянському Союзі 30-ті, 40-ті, 50-ті роки, пізніше трошки. Скоріше за все, ні. Думаю, що все-таки суспільство і те середовище, яке на сьогоднішній день присутнє в Криму, воно більш здорове, ніж навіть сподівається на це влада Російської Федерації, і навряд чи це спричинить саме такий процес і такі наслідки, які описали ви, зобразили, що особа повинна буде бігти і повідомляти поліцію там чи якісь інші правоохоронні органи, що там у них ФСБ, там ще щось так. Там є, щодо якихось підозр, що там хтось щось виголошує, і це становить можливий факт якогось злочину. Взагалі оцінку того, що є злочином, що має бути повідомлено, це є досить непроста і суб'єктивна оцінка, і крім того, особа, як ми знаємо, має право не давати свідчень проти себе. Фактично вона залишається невинуватою до того, як її звинуватять вже в порядку кримінального обвинувачення. І в цьому контексті, я думаю, що практично кожен, хто перебуває на тій території, може більш-менш певно почуватися, якщо він не буде так випадково за рулетковим принципом обраний в якості мішені. Тому що інших підстав для таких обвинувачень я просто не бачу. І відповідно це вже, ну так би мовити, це ексцеси оцього процесу, скажімо так, перебування Російської Федерації в статусі окупанта в Криму з постійним
пошуком ворогів, відшукуванням. І як казали в радянські часи, ще, що якщо треба буде посадити, то і справа знайдеться, і обвинувачення можна буде знайти. Була б людина, а справа на неї знайдеться. Це такий був цинічний слоган радянських правоохоронних органів. Тобто, якщо потрібно буде посадити, то знайдеться за що. На жаль, ми маємо спадкоємця Радянського Союзу, який вібрав в себе такі ще й ті риси такої, знаєте, тоталітарної сталінського ще часу штибу держави, які на сьогоднішній день виявляються, ось зокрема, і в Криму. От ще одне повідомлення, це вже щодо відповідальності посібників всієї цієї репресивної машини. Буквально сьогодні прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим повідомила про те, що оголосила підозру судді, яка була суддею по справі Ахтема Чийгоза. Її звинувачують в державній зраді. Повідомляється, що ця жінка працювала суддею Київського районного суду Сімферополя в Автономній Республіці Крим, а після окупації півострова в 2014 році перейшла на службу в російські судові органи. Тобто, що ми бачимо? Навіть ця справа, яку, як зазначається в повідомленні, обвинувачена, я цитую, незаконно приймала рішення по продовження терміну утримання під вартою одного з керівників Міжлісу кримськотатарського народу. Тим не менше, звинувачують її не за сам факт того, що вона вела цю судову справу, що вона приймала ці сфальшовані докази. Її звинувачують в державній зраді, бо вона мала присягу перед Україною. І отут виникає питання. А якщо людина, яка завтра, там вчора закінчила інститут, прийшла, не давала ніколи присяги Україні, так що, вона буде невинна? Я просто хочу зрозуміти оцей механізм. Поясніть, будь ласка, за що звинувачують тих, хто репресує? За державну зраду Україні чи все ж таки за ті дії в тому числі? Дивіться, є відповідне законодавство і ті ж самі 110-111 статті, які передбачають саме ось такі випадки, вони застосовуються. І в даному випадку ми говоримо про те, що який є інструмент, за допомогою якого можна притягнути до відповідальності, для того, щоб він був з доказовою належною базою. В даному випадку саме оцей інструмент на сьогоднішній день – це є відповідні статті Кримінального кодексу, який був використаний. І тут йдеться про те, що фактично мав факт державної зради. Тобто і це було використано, і це було застосовано в даному конкретному випадку. Коли ми говоримо про те, хто може бути притягнутий, а хто може бути амністований, це вже інше питання відповідно до того, що було вчинено особою, які наслідки цього і за якими статтями це має бути розслідувано і притягнуто до відповідальності відповідну особу. Дякую, пане Олександре. З нами на зв'язку був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Цю програму для вас провела я, ведуча Лариса Волошина. І перед тим, як передати слово новинам кримськотатарської мови, я хочу ще раз нагадати підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці, залишати свої коментарі і обговорювати з нами теми для майбутніх програм. На все добре.